Раніше надлишок води в нашому господарстві витікав в річку. Степан Матвійович Троян вирішив зробити рибне господарство. І так побудували басейни, і той надлишок води перетікає в басейн для форелі. І від форелі він перетікає для коропа. Маємо ставочок там, ще вирощуємо коропа. А тоді вже після цього витікає в річку. Для того так і зробили господарство, щоб вирощувати рибу, продавати своїм працівникам. Ми маємо свої матки, вирощуємо, доїмо ікру. Ми закупляли колись ікру. Ми вирішили так, що наша ікра для цієї води підходить нормально. Ми побудували приміщення. Ми маємо все для того, щоб вирощувати свій малюк.